Вітання всім абітурієнтам та гостям, які переглядають це відео. До вашої уваги інформація про факультет економічних наук в Національному університеті Києво-Могилянська академія – факультет активний і креативний, основним слоганом якого є «Заклик зростаймо». Існує факультет економічних наук з 2000 року. За цей час неодноразово займав перше місце в рейтингу економічних спеціальностей за оцінками роботодавців. Друге місце серед вищих навчальних закладів України в категорії сучасного викладання маркетингу. Бакалаврська і магістерська програма кафедри фінансів визнані одним із найкращих бізнес-орієнтованих програм України. А готовність рекомендувати студентам і випускникам свій заклад оцінюється на рівні 8-9 балів з 10. В чому ж наші родзинки та цікавинки для таких високих оцінок? Чому варто обирати факультет економічних наук в Києво-Могилянській академії? Вектор розвитку вищої освіти і вектор нашого факультету – це колаборація трьох напрямів – освіта, бізнес, наука. Які ж фенівські родзинки в освіті і що ми пропонуємо? Звичайно, перша наша цікавинка – це концепція вільного творчого навчання або Liberal Education. Сутність цієї концепції полягає в тому, що 75% курсів, які вчать студенти – це їх профільні, фахові дисципліни, а 25% – це дисципліни вільного вибору. Це означає, що студенти факультету економічних наук можуть без обмежень слухати дисципліни інших професій і інших факультетів. Це і право з факультету правничих наук, це інформатика і програмування з факультету інформатики, це література і філософія з факультету гуманітарних наук, це психологія, соціологія з факультету соціальних наук і соціальних технологій і так далі. І, відповідно, представники інших факультетів також можуть приходити на економічний факультет і повчитися фінансам, економіці, маркетингу, менеджменту. Ще однією цікавинкою, яку ми пропонуємо в плані освіти, це пропозиція авторських курсів на нашому факультеті. Студенти вчать предмети з викладачами-практиками з бізнесу, з державної служби, з професорами з іноземних університетів, з таких країн, як Франція, Норвегія і так далі. А наші викладачі постійно підвищують свої навички, підвищують свою кваліфікацію, стажуються за кордоном. Ще однією цікавинкою в освітній програмі нашого факультету – це є потужна міжнародна освітня інтеграція. Факультет економічних наук співпрацює з європейськими університетами-партнерами і запроваджує спільні навчальні програми з видачею подвійних дипломів. Також діють програми обміну для студентів і викладачів, і, зокрема, студенти в освітніх обмінних програмах Erasmus+, дуже потужно відвідують університети різноманітних країн. На слайді ви бачите представлені більш детально нашу міжнародну співпрацю і ці університети, які є партнерами Києво-Могилянської академії і економічного факультету. Це, зокрема, бізнес-школа в Норвегії, університет Бергену в Норвегії, університет Переїзд Критей у Франції, університети в таких країнах, як Литва, Великобританія, Естонія, Греція, Сполучені Штати, університети в Німеччині, в Нідерландах і так далі. Також ще однією цікавинкою по нашим освітнім пропозиціям є те, що в плані навчання використовуються різноманітні технічні ресурси. Зокрема, навчання проводиться із впровадженням спеціалізованих комп'ютерних навчальних програм, таких як EVUE, STATA, MATLAB, Python та інші. Другим вектором розвитку і діяльності факультету – це є бізнес-співпраця. Які ж фенівські родзинки в бізнес-співпраці ми маємо? Перше – це сприяння у проходженні практики та стажування студентами в бізнес-структурах, в органах державної влади, в науково-аналітичних центрах. Всі наші спеціальності мають у своїх програмах таку навчально-професійну практику. Друге – це допомога у подальшому працевлаштуванні студентів. На факультет, як і в Могилянську академію в цілому, постійно звертаються роботодавці в пошуку нових кадрів. І по всіх наших внутрішніх каналах студенти мають цю інформацію і можуть обирати бізнес-одиниці для того, щоб спробувати або почати свій трудовий шлях. Звичайно, також у нас проводяться гостьові лекції представників бізнесу, впроваджуються нові дисципліни з урахуванням сучасних потреб ринку праці. Більш детально бізнес-партнери факультету представлені на слайді. Ви можете бачити, що це абсолютно різні сфери. Зокрема, це компанії великої аудиторської четвірки, такі як Deloitte, PricewaterhouseCoopers, Ernst & Young, KPMG. Це представники банківського сектору, наприклад, Raiffeisenbank Aval.
Це представники страхового сектору, такі компанії і давні друзі факультету, як страхова компанія «Престиж», страхова компанія «ТАСС». Це представники бізнес-середовища, такі компанії, як «Ашан» і «Лореаль». Це представники міжнародного простору, такі як «Світовий банк», представники простору органів державної влади, наприклад, такі як «Національний банк». Звичайно, це інвестиційні компанії, такі як «Dragon Capital» і так далі. Третім вектором функціонування факультету економічних наук є наука. Що тут пропонується студентам і які в них є можливості? Це участь у науковій співпраці та спільних наукових заходах з партнерами факультету. Це участь у наукових конференціях, всеукраїнських та міжнародних. Це можливості до публікації наукових статей. Також слід сказати, що студенти факультету економічних наук беруть активну участь у кейс-чемпіонатах та конкурсах в Україні і за кордоном. І ви також бачите на слайді представлені компанії, до яких долучається наше студентство. Це і CFA-інститут, це Національний банк, це Київська школа економіки, це компанія PricewaterhouseCooper, компанія Unilever. І також слід звернути увагу на те, що могилянські студенти і наші команди неодноразово виборювали в цих кейс-чемпіонатах і конкурсах призові місця. В цілому, навчаючись на факультеті економічних наук в Могилянці, можна отримати топ-10 навичок сучасного і майбутнього фахівця. Ми навчаємо критично мислити, розв'язувати складні проблеми. Ми навчаємо навичкам бізнес-управління та бізнес-комунікації, бути командним гравцем, бути креативним. Як же ми це робимо? Маю трохи натхнення детальніше вам про це розказати. На факультеті економічних наук є 4 спеціальності – економіка, фінанси, банківська справа та страхування, маркетинг і менеджмент. Всі спеціальності мають 3 ступеня освіти – це бакалавр 4 роки навчання, магістр 2 роки навчання, PhD або аспірантура навчання 3 роки при денній формі. Перша наша бакалаврська програма – це програма по спеціальності економіка. Ліцензійний обсяг цієї програми становить 75 осіб. Слід сказати, що спеціальність економіка в Києво-Могилянській академії є аналогом уніфікованих програм економікс, які є найпоширенішими у світі бакалаврськими програмами. А випускники нашої програми економіка успішно продовжують навчання і конкурують на магістерських програмах європейських та американських університетів. Що ж вчать наші студенти-економісти? В навчанні на спеціальності економіка студентам пропонуються як базові класичні економічні курси макро- та мікрорівня, так і сучасні вміння в економічній науці та практиці. Такі як курси з економіки та політики, курси з економіки інноваційного розвитку, курси з економіки міжнародного розвитку і, звичайно, навчання на освітніх програмах Erasmus+, в університетах Європи, таких країн як Німеччина, Франція, Польща, Іспанія, Фінляндія. Ким же працюють наші могилянські випускники-економісти? Одним з цільових орієнтирів програми «Економіка» є формування у студентів мислення політика та мислення бізнесмена. Але в цілому слід сказати, що програма «Економіка» в Могилянці готує універсальних фахівців, які можуть працювати на більшості економічних і менеджерських посад. Це підтверджують, зокрема, і успішні кар'єри наших випускників, серед яких є міністри, заступники міністрів, спеціалісти аналітичних підрозділів Світового банку, Міжнародного валютного фонду, Національного банку, керівники великих і малих підприємств, аналітики в авторитетних консалтингових центрах, працівники в сфері реклами та піар-технологій. Також на факультеті економічних наук представлена спеціальність «Фінанси, банківська справа та страхування». Ліцензійний обсяг цієї спеціальності становить 75 осіб, а основний акцент – це фінанси та бізнес-аналітика. Що ж вчать наші студенти-фінансисти? В навчанні на спеціальності студентам пропонуються фахові фінансові курси, в тому числі фінанси підприємств, страхування, інвестування, банківські операції, фінансове право, міжнародні фінанси, бюджетна і податкова система, фінансові ринки. Також студенти опановують навички фінансового моделювання, вивчаючи такі дисципліни, як інформаційні системи технології у фінансах, поведінкові фінанси, методи системної динаміки. Звичайно, для студентів запропоновані і представлені гостьові та авторські курси, серед яких такі курси, як бізнес-етика, неформальна економіка та фінансовий розвиток країни, місцеві фінанси, прийняття фінансових рішень та діяльність центральних банків.
Потужною перевагою і цікавинкою кафедри фінансів є міжнародне партнерство кафедри з зарубіжними університетами. Це, зокрема, Норвезька бізнес-школа, це університет в Бергені, також Норвегія, і університет Пері-Ескретей у Франції. Відповідно до такої потужної співпраці, наші студенти-фінансисти мають можливості, навчаючись на бакалаврській і магістерській програмах, поїхати повчитись протягом семестру в Норвегію і, навчаючись на магістерській програмі, поїхати на рік до університету у Франції Пері-Ескретей, повчитись по спеціальності міжнародна економіка і отримати подвійний диплом. Також в межах такої співпраці студенти залучаються до наукової комунікації з цими університетами, а професори цих університетів викладають гостьові та окремі авторські курси безпосередньо в Києво-Могилянській академії. Ким же працюють наші могилянські випускники-фінансисти? А працюють вони в банківському секторі, в сфері страхових послуг, в сфері інвестиційного консалтингу та управління активами, на фондових і валютних біржах, в сфері державного управління в таких структурах, як Міністерство фінансів, податкові служби, Національний банк, в сфері фінансових служб приватного бізнесу, в сферах бухгалтерського обліку і аудиту, започатковують і розвивають власні бізнеси. Також на факультеті представлені ще дві спеціальності – це спеціальність маркетинг і спеціальність менеджмент. Ліцензійний обсяг спеціальності маркетинг становить 35 осіб, ліцензійний обсяг спеціальності менеджмент становить 50 осіб. Що вчать студенти-маркетологи на економічному факультеті в Києво-Могилянській академії? Звичайно, загальні базові економічні курси, але також і фахові профільні дисципліни – серед яких різноманітні види маркетингу, в тому числі це маркетинг в індустрії моди, маркетинг нерухомості, промисловості, маркетинг територій, сфери послуг, креативний маркетинг, маркетинг інновацій, туризму, діджитал-маркетинг. Також маркетологи опановують сучасні підходи в рекламі і піар-технологіях, вивчаючи, зокрема, такі дисципліни, як бренд-менеджмент, креативний менеджмент, основи бізнес-планування. Що ж вчать наші студенти-менеджери? Навчання на спеціальності з точки зору профільних дисциплін представлене в широке розмаїття видів менеджменту. В тому числі це фінансовий, інвестиційний, стратегічний, міжнародний, соціальний менеджмент, інноваційний, креативний. Також студенти опановують підходи в управлінні, зокрема в управлінні персоналом, в управлінні брендом роботодавця, в бізнес-плануванні, в логістиці, в питаннях інтелектуальної власності. В доповнення до базових профільних дисциплін на кафедрі маркетингу та управління бізнесом також представлені сертифікатні програми. Серед них – програма «Успішний комерсант» спільно з компанією «Ашан Гіпермаркет Україна», програма «Customer Experience» від Міжнародної асоціації маркетингових ініціатив, різноманітні програми стажування і бізнес-кейси від компанії «Лореаль». Де ж працюють могилянські випускники, маркетологи і менеджери? А працюють вони в сфері креативних технологій, в тому числі віртуальних, в сфері SMM-маркетингу, в сфері фешн-індустрії, в сфері сервісних послуг, блогерами, інфлюенсерами. Також, якщо ви хочете послухати враження студентів про навчання на нашому факультеті, на представленому слайді є лінки на відповідне інтерв'ю по студентам з кожної спеціальності – і фінанси, економіка, маркетинг і менеджмент. Але не навчанням єдиним наповнене життя студентів-фенівців-могилянців. Студентська спільнота в Києво-Могилянській академії досить потужна і різнопланова по напрямах своєї громадської активності, творчої активності, організації різноманітних студентських подій і так далі. Відповідно, які цікавинки студентського життя маємо на факультеті економічних наук в Києво-Могилянській академії? На факультеті працюють різноманітні студентські організації. Перша з них – це БАДІ «Наукма». Хто такі БАДІ? Це студенти старших курсів, які є кураторами, провідниками в могилянське життя для новобранців-першокурсників, або, як ми їх називаємо у нас лагідно, фрешиків. БАДІ стають першими друзями для вступників. Це чарівники, які допоможуть з навчальними питаннями на кшталт, як розібратись з розкладом, або на які вибіркові предмети краще записатись. Також розкажуть про всі цікаві фішки іншого ненавчального життя студентів. Урізноманітнять перші дні ознайомлення з університетом на фреш-фестах і фреш-мітах. Покажуть, як варто тусуватись на могилянських корабликах. Також ще однією організацією, яка працює в Києво-Могилянській академії, це організація East West Business.
Основна мета її – це наближення студентів до представників бізнесу через організацію лекцій та воркшопів з представниками бізнес-середовища, з психологами, з викладачами, з економістами, через проведення вечорів з командними кейс-чемпіонатами бізнес-іграми, через проведення інтерв'ю з представниками міжнародних компаній. Для прикладу скажу, що в Національному університеті Кіомоглянська академія за участі організації EastWest Business нашого факультету проводились лекції з такими топ-світовими компаніями, як Procter & Gamble, Deloitte, Citibank, Civita та інші. Ще однією організацією студентського життя на нашому факультеті є організація Enactus, яка працює над різними проектами соціального підприємництва, знаходить шляхи для їх монетизації, проводить різноманітні лекції, тренінги, зустрічі і так далі. Зокрема, в Могилянці існують такі проекти, як краплинка по донорству крові, школа простих речей, спілкування та допомога літнім людям, підземка, комунікація, обмін ідеями, донесення своїх ідей молодим дослідникам. Звичайно, також факультет економічних наук представлений в інтернеті, в різноманітних соціальних мережах. Там, де опублікується інформація про новини факультету, про плани факультету, обмін ідеями по навчанню, інтерв'ю з викладачами, гостями факультету і так далі. Це і Facebook, це Instagram, це Twitter. Також, щоб більше дізнатися про наше життя, ви можете заходити на наші інтернет-сторінки як факультету в цілому, так і кожної кафедри, зокрема, які ви бачите, вони представлені на слайді. Завершуючи, хочу сказати, що Могилянка і факультет економічних наук вчать бути успішними, а не здаватися такими. Тому не ходіть по інших університетах, приходьте до нас.